Випадки незаконної агітації, невчасно відчинені дільниці, автобуси з тітушками. Під час позачергових парламентських виборів правоохоронці отримали сотні таких повідомлень. Хроніку порушень виборчого дня проаналізував Руслан Смещук. З-поміж 22 партій, тисяч кандидатів-мажоритарників люди обирали народних депутатів. Утім, не всі дільниці були вчасно готові приймати виборців. 27 дільничних виборчих комісій відкрилися з порушенням терміну щодо 8 години ранку. Десь не могли знайти ключів, десь не підготували бюлетені. Та всі ці порушення були незначними. А от за порядком стежили 132 тисячі силовиків. Уперше в їхньому резерві навіть була авіація. Донеччина – один із чемпіонів порушень. Тут і бюлетені намагалися докинути. А що ви робите? І голоси порахувати дочасно спробували, а в прифронтовій зоні взагалі хотіли зірвати голосування. Мова йде про місто Терець Донецької області, де відбулося повідомлення про замінування усіх 14 виборчих дільниць в цьому місті. На Дніпропетровщині члени дільничних комісій зіпсували понад 2000 бюлетенів, бо напередодні викреслили звідти не того депутата, та вже вранці їм привезли нові. Серед інших порушень – гастрономічна агітація та підкуп. На Червоному камні відбувається підкуп виборців саме картоплею. Якщо підтвердиться, то внесемо в ЄРДР. Також була інформація, що проводиться на Тополі підкуп виборців пиріжками і печенням. На спецдільниці в Черкаському СІЗО та в колонії спостерігачі зафіксували вагоме порушення. Там людям видали лише по одному бюлетеню зі списком партій. Коли почали ми з'ясовувати правову підставу невидачі бюлетнів, голова спецдільниці 711 послався на те, що він отримав усну вказівку. На багатьох дільницях Прикарпаття бракувало скриньок для голосування. Подекуди їх було вдвічі менше. Траплялася і незаконна агітація, навіть із застосуванням сучасних технологій. Хотіла під'єднатися до Wi-Fi мережі і точка доступу мережі називалася «Голосуй за» і ім'я кандидата, який балотується по 84-му виборчому округу. На Одещині в селі Дивізія спостерігачі мережі «Опора» зафіксували, що бюлетені видавали без пред'явлення паспорта. Мовляв, у селі і так всі одне одного знають. А на Кіровоградщині в одному із сіл замість сейфа використали кастрюлю. Та загалом вибори пройшли відносно спокійно. Єдине, порівняно із президентськими, на парламентські люди йшли неохоче. Явка була невисока. І найактивнішими традиційно виявилися пенсіонери. Руслан Сміщук, новини телеканалу Інтер.